Ми звикли думати, що кордони на карті – це лише лінії на папері. Але для мільйонів людей ці лінії – стіни клітки. Ми проаналізували політичні режими, соціальні експерименти та закриті зони планети, щоб скласти рейтинг 13 держав, з яких майже неможливо вирватися. Від ілюзорного раю до абсолютного пекла. Це Ікстера. І наш відлік починається з найм'якшого рівня. Рівень 13. Королівство Бутан. Загублене в Гімалаях, воно роками очолює списки найбільш екологічних та щасливих країн. Але за ширмою національного щастя ховається одна з найуспішніших систем маніпуляції масами. Влада Бутану зробила те, про що мріють диктатори. Вони перетворили ізоляцію на привід для гордості. Механізм цієї пастки – інформаційний вакуум. Бутан став останньою країною у світі, яка легалізувала телебачення та інтернет лише у 1999 році. До цього покоління людей виростали, не знаючи, як виглядає світ за межами їхніх долин. Навіть сьогодні держава жорстко фільтрує контент. Тут немає реклами, немає світлофорів, а кожен громадянин зобов'язаний носити національне вбрання – го або кіра під загрозою штрафів. Це не просто традиція, це спосіб стерти індивідуальність та зробити кожного гвинтиком у системі. Вийти з цієї системи майже неможливо через економіку. Бутан підтримує штучно високі ціни для іноземців – до $200 податку за кожен день перебування. Це створює фільтр, який не пускає всередину чужі ідеї та впливи. Для самих бутанців світ за горами – це дорога і небезпечна невідомість. Система виховує лояльність через страх втратити свій особливий статус, навіть якщо цей статус – лише гарна назва для ізоляції. Бутан – це пастка м'якого типу. Тут вас не катують фізично. Вас консервують у минулому, переконуючи, що ви щасливі лише тому, що ви не знаєте іншого життя. Об'єкт 13 досліджено. Ми переходимо до рівня 12, там, де контроль стає набагато грубшим. Ватикан – найменша суверенна держава на мапі світу, але найбільший сейф для прихованої інформації. Оточений стінами висотою до 10 метрів, Ватикан фактично є державою-анклавом, яка живе за власними законами, ігноруючи будь-які зовнішні запити. Ви бачите площу Святого Петра і розкішні музеї, але це лише фасад. Понад 80% території Ватикану закриті для сторонніх очей назавжди. Головний механізм контролю тут – інформаційний. Під вашими ногами на глибині кількох метрів простягається секретний архів – 85 кілометрів стелажів, заповнених документами, які охоплюють 2 тисячоліття людської історії. Тут діє суворий протокол. Ви не можете просто зайти і попросити книгу. Дослідник має надати конкретний запит на конкретний документ, не знаючи, що лежить на полиці поруч. Це пастка не для тіла, а для знань. Система сама вирішує, що ви маєте право знати, а що має залишитися в темряві бібліотек ще на кілька століть. Безпеку цієї інформаційної в'язниці забезпечує швейцарська гвардія та жандармерія, оснащені за останнім словом техніки. Ватикан є однією з найбільш густонаселених камерами території на планеті. Кожне ваше слово, кожен рух і кожен запит фіксуються системою моніторингу. Вийти з цієї системи майже неможливо, бо громадянство Ватикану – це не право, це контракт. Як тільки ви перестаєте бути корисним для апарату, ви втрачаєте статус і право перебування на цій землі. Ватикан – це територія, де істина надійно схована за стінами і печатками. Об'єкт 12 досліджено. Наступна зупинка – рівень 11. Острів у Тихому океані, де географія стала головним катом для його мешканців. Острови Піткерн – місце, де вашим головним наглядачем стає сам Тихий океан. Це найвіддаленіша та найменша юрисдикція на планеті. Крихітна скеля, загублена за 2100 кілометрів від найближчого великого острова. Тут немає аеропорту, немає морських портів для великих суден і немає жодного шансу на швидку допомогу. 50 людей живуть у повній ізоляції, відрізані від цивілізації гігантською порожнечею води. Ви повністю залежні від графіку вантажних суден, які приходять лише кілька разів на сезон.
Але географічна ізоляція породила значно страшнішу пастку – соціальну. Коли громада стає занадто закритою, зовнішні закони перестають працювати. Тут діють власні правила, продиктовані виживанням і повною безкарністю. У 2004 році світ здригнувся від правди про те, що відбувалося на Підкерні десятиліттями. Коли втеча неможлива, а радіус вашого світу обмежений кількома кілометрами, жертва змушена щодня жити поруч зі своїм катом, без права на захист і без надії на порятунок. Острови Підкерн – це ідеальна в'язниця, в якій немає гратів, але є океан, який ніколи не видає секретів. Об'єкт 11 досліджено. Рівень 10. Туркменістан. Біла пустеля, де мармур та золото приховують ідеальну цифрову диктатуру. Столиця країни – Ашгабад. Занесена до книги рекордів Гіннеса як місто з найбільшою кількістю білого мармуру на планеті. Але за цим сяючим фасадом – порожнеча. Тут діє регламент на все. Заборонені чорні автомобілі, бо президент надає перевагу білому кольору. Кондиціонери на фасадах демонтують заради естетики, навіть у 50-градусну спеку. Це територія, де ілюзія порядку важливіша за життя людини. Головний інструмент системи контролю – повна інформаційна ізоляція. У Туркменістані заблоковано майже всі світові соціальні мережі, а використання VPN-сервісів жорстко переслідується. Влада намагається створити власну мережу – цифровий вакуум, де кожне слово і кожна думка проходять через фільтри спецслужб. Виїхати з країни для пересічного громадянина – майже неможлива місія. Блокування паспортів, нескінченні перевірки і страх перед системою замикають коло. Пастка закривається на кордонах пустелі Каракуми, залишаючи народ наодинці з ідеологічним апаратом, який ніколи не спить. Об'єкт 10 досліджено. Рівень 9. Країна, де час зупинився, а війна стала способом існування. Еритрея. Країна, де війна стала єдиним способом існування, а держава – величезною казармою. На сході Африки, за завісою пилу та секретності, розташована одна з найбільш мілітаризованих територій планети. Головна особливість цієї пастки – безстрокова національна служба. Кожен випускник школи автоматично стає власністю армії. Формально – на 18 місяців. Насправді – на десятиліття. Люди змушені будувати дороги, працювати на копальнях і жити в наметах, отримуючи за це лише мізерний пайок. Це легалізоване рабство, приховане за терміном «патріотизм». Інформаційна блокада в Еритреї абсолютна. Тут немає приватних газет, немає телебачення, крім державного. Кожне слово, яке не відповідає офіційному сценарію, веде до зникнення людини. Тисячі людей роками утримуються в секретних в'язницях, про які не знає навіть Червоний Хрест. Кордони Еритреї – це стіни в'язниці. Виїзд заборонено всім, хто не досяг пенсійного віку, а втеча через пустелю часто закінчується розстрілом на місці. Держава, яка зупинила час, щоб назавжди залишити свій народ у строю. Об'єкт 9 досліджено. Рівень 8. Територія, де контроль став частиною вашої віри. Рівень 8. Іран. Держава, де релігійна мораль стала частиною програмного коду. Ми звикли думати про Іран як про країну традицій, але насправді це одна з найбільш просунутих цифрових в'язниць світу. Головний механізм цієї пастки – тотальний візуальний нагляд. Тисячі камер із системою розпізнавання облич цілодобово сканують вулиці Тегерана. Вони фіксують не тільки злочини, а й найменші відхилення від релігійного дрес-коду. Система автоматично ідентифікує особу і надсилає штраф або повістку до суду прямо на смартфон. Ваше обличчя – це ваш персональний номер у базі даних режиму. Цифрова ізоляція в Ірані виходить на новий рівень. Уряд активно впроваджує проект національної мережі, так званого халяльного інтернету. Це дозволяє владі не просто фільтрувати контент, а повністю відрізати країну від глобальної мережі одним натисканням кнопки.
В моменти протестів цілі міста зникають із цифрової мапи світу, залишаючи людей наодинці з каральним апаратом. Це пастка, в якій неможливо сховатися. Ваша приватність обміняна на безпеку, яка насправді є лише іншою назвою для повного контролю. Держава, яка бачить крізь стіни ваших домівок і крізь екрани ваших телефонів. Об'єкт 8 досліджено. Рівень 7 – М'янма. Країна, розділена на тисячі зон, де влада належить лише зброї. Де межі між районами охороняються жорсткіше, ніж державні кордони. Ми звикли бачити М'янму як країну золотих пагод, але сьогодні це гігантський лабіринт, збудований на страху та мілітаризмі. Головний механізм цієї пастки – внутрішня фрагментація. Ви не можете просто переїхати з одного міста в інше. Кожна дорога перекрита блокпостами, кожен міст охороняється, а кожен подорожній під підозрою. Ваша свобода закінчується там, де починається наступний район, контрольований іншим військовим підрозділом. Інформаційна зброя тут працює безвідмовно. М'янма запровадила систему локальних блекаутів. Якщо уряд втрачає контроль над регіоном, він просто видаляє його з цифрової мапи світу. Відключення інтернету, зв'язку та електрики перетворює цілі провінції на зони мовчання. Там, у темряві, система робить усе, щоб ніхто зовні не дізнався правди про те, що відбувається за барикадами. Це пастка, в якій ви стаєте в'язнем власного будинку. Коли втекти неможливо через гори і джунглі, а залишатися означає жити під прицелом, реальність стає нескінченною боротьбою за виживання. Країна, яка розірвала саму себе, щоб не дати своїм громадянам вирватися на волю. Об'єкт 7 досліджено. Рівень 6. Венесуела. Економічна в'язниця, де золото та нафта стали гратами для цілого народу. Економічна пастка, де стіни збудовані зі злиднів, а нафта стала паливом для диктатури. Ми звикли думати, що ресурси приносять свободу. Але у Венесуелі все навпаки. Країна з найбільшими запасами нафти на планеті перетворилася на територію, де черга за хлібом є головним заняттям протягом дня. Гіперінфляція тут – це не просто цифри в новинах. Це інструмент покори. Коли ваші заощадження зникають швидше, ніж ви встигаєте їх витратити, ви стаєте повністю залежним від волі держави. Головний механізм контролю – це їжа. Державна система розподілу продуктів перетворила харчування на привілей. Якщо ви не згодні з режимом, ваше ім'я зникає зі списків на отримання паю. Це пастка, яка б'є по найпростіших людських інстинктах. Коли вибір стоїть між свободою слова та голодом власної родини, система зазвичай перемагає. Виїхати з Венесуели легально – це розкіш, доступна одиницям. Вартість оформлення документів та квитків у сотні разів перевищує середню зарплату. Мільйони людей змушені тікати пішки через кордони та джунглі, ризикуючи життям, бо офіційні двері для них зачинені фінансовим замком. Золота клітка, в якій у вас забрали все, крім права на мовчазне виживання. Об'єкт 6 досліджено. Рівень 5. Західна Сахара. Територія, розділена найдовшою мінною стіною на планеті. Рівень 5. Західна Сахара. Територія, де пастка має вигляд нескінченного піщаного валу, а вашим тюремником є сама пустеля. Більшість людей ніколи не чули про Берм, але це найдовша, безперервна військова стіна на планеті. 2700 кілометрів насипу з піску та каміння, укріпленого артилерією та колючим дротом. Ця споруда розрізала Західну Сахару навпіл, розлучивши народи та родини на довгі десятиліття. Тут немає пропускних пунктів, немає легальних доріг, лише мертва тиша пустелі. Але найстрашніше приховано під піском.
Вздовж усієї стіни закладено понад 7 мільйонів мін. Це робить кордон не просто закритим, а смертельним. Будь-яка спроба перетнути цей вал перетворюється на гру в російську рулетку, де кожен крок є потенційним вибухом. Це територія, яка вбиває за саме бажання вийти за межі дозволеного. Десятиліттями тисячі людей живуть у таборах біженців, у найсуворіших умовах на землі. У них немає паспортів, немає громадянства і немає майбутнього, крім очікування в піщаному вакуумі. Західна Сахара – це пастка, про яку світ воліє не згадувати, щоб не бачити мільйонів мін, що тримають людей у полоні. Об'єкт 5 досліджено. Рівень 4. Ємен. Територія, де море і небо стали сталевими стінами. Рівень 4. Ємен. Країна, яка опинилася під сталевим ковпаком тотальної облоги, де саме небо та море стали зачиненими дверима. Ми часто чуємо про Ємен у новинах як про зону війни, але ми рідко говоримо про нього як про ідеальну в'язницю для 30 мільйонів людей. Головний механізм цієї пастки – повна транспортна та гуманітарна блокада. Повітряний простір країни повністю контролюється, а головний цивільний аеропорт у Сані роками залишається фактично недіючим для звичайних громадян. Ви не можете втекти літаком, ви не можете покинути берег морем, ви замкнені всередині катастрофи. Морська блокада перетворила життя нації на нескінченне очікування. Порти, які колись годували країну, тепер працюють лише як вузькі щілини, через які по краплі надходить паливо та медикаменти. Це пастка, де контроль над ресурсами є потужнішою зброєю, ніж ракети чи бомби. Бути заручником у власній країні – це реальність для кожного єменця. Географія тут не залишає шансів. Пустеля на півночі і море на півдні утворюють природні стіни, які підсилені іноземними флотами та арміями. Кожен шлях до виходу перекритий, кожен крок до свободи потребує дозволу, який майже неможливо отримати. Ємен – це територія, де світ закінчується на лінії горизонту, за якою стоять сталеві кораблі. Об'єкт 4 досліджено. Рівень 3. Афганістан. Територія, де бути жінкою означає бути невидимою. Рівень 3. Афганістан. Територія, де час зробив крок назад, перетворивши сучасну державу на соціальну в'язницю. Ми бачили кадри з Кабульського аеропорту, де тисячі людей намагалися вхопитися за крила літаків, щоб вирватися з пастки, що закривалася. Сьогодні ця пастка стала повсякденністю. Головний механізм контролю тут – це стирання особистості. Половина населення країни фактично перестала існувати в юридичному та соціальному полі. Жінкам заборонено не тільки працювати та вчитися, а й просто подавати голос у публічних місцях. Це територія, де бути видимою означає бути під загрозою. Інтелектуальна блокада – це найстрашніша частина цього об'єкта. Афганістан став єдиною країною у світі, де дівчатам офіційно заборонено здобувати освіту після 6 класу. Зачинені двері шкіл та університетів – це грати, які триматимуть народ у покорі протягом наступних поколінь. Коли ви позбавляєте людей знань, ви позбавляєте їх можливості навіть уявити інше життя. Географічно Афганістан оточений горами, які століттями служили захистом, але тепер стали стінами в'язниці. Втеча через ці хребти – це шлях через мінні поля та засідки, де ціною свободи часто стає життя. Це пастка, побудована на руїнах прогресу, де світло цивілізації навмисно вимкнули, щоб залишити людей у тіні минулого. Об'єкт 3 досліджено. Рівень 2. Північна Корея. Система, яка довела ізоляцію до абсолюту. Еталонна пастка, де державна ідеологія стала єдиною доступною реальністю для 26 мільйонів людей. Більшість країн-пасток мають щілини, крізь які пробивається світло. Північна Корея – це абсолютна темрява.
Подивіться на супутникові знімки вночі, і ви побачите порожнечу там, де повинна бути держава. Головний механізм цієї пастки – спадкова відповідальність. У цій країні злочин однієї людини стає вироком для всієї її родини на 3 покоління вперед. Ваша втеча означає повільну смерть для ваших батьків, братів та дітей у трудових таборах. Це найміцніший ланцюг, який коли-небудь створювало людство. Інформаційний вакуум тут доведений до досконалості. Радіоприймачі заблоковані на державні частоти. Доступ до глобальної мережі мають лише одиниці з еліти. Люди всередині цієї пастки живуть у світі, де їхня країна найбагатша на планеті, а всі інші страждають від злиднів. Це пастка сприйняття, де ви не просто в'язень, а масовка в нескінченному спектаклі, сценарій якого ви не маєте права змінювати. Кордони Північної Кореї – це стіни з металу та мін. Демілітаризована зона на півдні та річка Ялу на півночі – це території, де вогонь відкривається без попередження. Але навіть якщо вам вдасться перетнути ці кордони, ви назавжди залишитеся заручником системи, яка тримає вашу родину в клітці. Північна Корея – це пастка, що передається через кров. Об'єкт 2. Досліджено. Рівень 1. Північний Сентинельський острів. Місце, де час не просто зупинився, а ніколи не починався. Точка, де закінчується сучасний світ і починається територія, де час не має влади. Це найскладніший об'єкт у нашому списку. Сентінель – це не країна-пастка в класичному розумінні. Це ціла планета всередині нашої планети. Тут мешкає плем'я, яке не знає про існування цивілізації, і воно готове вбивати, щоб так залишалося і надалі. Головний механізм цієї пастки – повна біологічна та соціальна несумісність. Будь-який контакт із нами може знищити їх хворобами, а будь-яка спроба висадки для нас закінчується під градом стріл на піску. Це пастка, яку охороняє сама смерть. Юридична стіна навколо острова така ж міцна, як і джунглі всередині. Уряд Індії встановив зону повного відчуження. Ви не можете потрапити туди легально. А якщо ви порушите закон, ніхто не прийде вам на допомогу. Це єдине місце на землі, де злочин проти прибульця не вважається злочином. Тут ви залишаєтеся наодинці з первісним гнівом, від якого немає захисту. Сентінель – це фінальна межа нашого дослідження. Це нагадування про те, що навіть у світі тотального нагляду та супутників існують білі плями, які неможливо підкорити. Це пастка, з якої не виходять, бо для тих, хто всередині, іншого світу просто не існує. Об'єкт 1 досліджено. Всі 13 рівнів Ікстерра пройдено. Світ набагато складніший, ніж ви звикли думати. Ми пройшли довгий шлях від Бутану до Сентінела. Кожен з цих 13 об'єктів – це нагадування про те, наскільки тендітною є наша свобода. Якщо ви хочете і надалі заглядати за лаштунки світових таємниць та досліджувати закриті архіви, підтримайте нас підпискою та лайком. Це допомагає системі Ікстерра знаходити нові об'єкти для розслідувань. Залишайтеся з нами. Попереду ще більше невідомого. До зустрічі! Бережіть себе, близьких та Україну.